Основні гарячі точки на Донецькому напрямку – ділянка Піски-Невельське та Авдіївка. Кілька разів у відповідь на нічні провокації ворога нашим бійцям довелося контратакувати. Напередодні на промці німці несподівано перервали тишу вогнем із протитанкових гранатометів. Майже годину били по позиціях армійців. Деталі в нашої Ірини Баглай. У день на одній з найгарячіших ділянок фронту – тиша. Навіть з'являється надія, що перемир'я діє. Однак наші військові пояснюють, поки світло, від ворожих обстрілів їх рятують численні перевірки по обидва боки лінії фронту. І в цей час противник зводить нові укріплення. В основному тишина, тому що комісії тут везде, я так зрозумів, у нас і у них там, тобто запрещають їм стріляти. А ввечері, може, ближче к сумеркам вже починається. Вже взагалі нагльош почався. У них тут вони недалеко його поставили, бо одразу вихід і прихід. Тобто виділяється те, що вони вже його висунули на самий перед. Російські найманці просунулись вперед, хоча від наших солдатів їх і до того відокремлювали лічені десятки метрів. Доказ – оці нові окопи. Я би не рекомендував сильно камерою висовуватися туди, тому що пробивають на той бойниці. Сюди більш безпечніше так стояти. А чим пробивають? Ну, стрілкотня. Звідси й добре проглядається місто, головне захисне укріплення російських найманців. Там і основні вогневі точки ворожої артилерії. Раніше зимою там танки стояли їхні, а туди і працювали, в принципі, вони. Зараз поки місць техніку взагалі не слышно. Вроді як виводять їх. Хоч з танком не працює, вже да, радує. Може, в натурі буде якесь перемир'я, мир закінчиться ця війна. Танки, які розбивали нещадно цю будівлю, тиждень як бойовики відвели, але на їхні місця під Ясинувацький міст вони встановили станкові протитанкові гранатомети 73-го калібру і продовжують вести вогонь по армійцях. З-під моста вчора працювала СПГ, хаотично, тобто кожну позицію почуть накривали. Майже два десятки снарядів 73-го калібру по українських піхотинцях випустили бойовики напередодні. Ми то не стріляємо, а так по нас і крупнокаліберні кулемети, і СПГ, і РПГ. Ну, буває, вчора разів 5, ну, дещо. Це може АГС, може окопна міна. Такі обстріли бойовиків провокативні, упевнені наші військові, і цього разу стримались від відповіді. Та й сенсу стріляти тим, що дозволено з озброєння, не було. Ми просто не достанемо туди нічим. Стрілковим безсмислено стріляти, тим більше не закриті позиції там під мостом. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Із Донецької області новини телеканал Інтер.